hands of a Ukrainian filmmaker. He's been illegally detained in Russian prisons for almost 5 years. Bring back our diet. Всі учасники акції в 2 хвилинному фрізі якраз продемонстрували те, що митець не може бути терористом. Без митця процес зупиняється. Тим самим ми закликаємо владу Франції допомогти повернути Олега Сенцова і решту політв'язнів на свої місця. Це символічно, що молоді люди стараються знайти таке рішення і борються за свого політичного в'язня. Зараз настав час зупинитись і звільнити таких в'язнів, як Олег Сенцов.